Квіти та дитячі іграшки несуть сьогодні в День жалоби Криворіжці до поруйнованої російськими терористами багатоповерхівки. Ракетна атака по нашому місту 31 липня забрала життя 6 мирних людей. Біль, сльози та відчай. До цієї трагедії немає байдужих. У українців один біль на всіх. Це наше горе, розумієте? Діти гибнуть, люди гибнуть. За що? За те, що той ідіот Путін є. І його не можемо ніяк зупинити. Весь світ дивиться на це все. Як це можна? Це біда не тільки цього будинку, а всього міста, світ України. Ненависть. Просто ненависть. Хочеться вже брати автомат і біжати туди. Купила цвіти і принесла, тому що я тут невиносима. А нас 13 іюня теж взорвався був дом. На 98-му кварталі теж. І влучила ракета. Я плакала всю ніч, чесно. І зараз в мене якесь стояння, як будто мене під цим. Ну, голова розкалюється, болить, переживаю. Другий день ліквідації наслідків терору. На місці влучання ракети працюють рятувальники та комунальні служби, збираючи скло від розбитих вікон та збивають нависаючі частини будівлі. Для матеріальної, психологічної та юридичної допомоги на місці працює штаб, організований міською владою. За сьогоднішній день вже до нас звернулися за відшкодуванням збитків у зв'язку з військовою агресією понад 100 осіб. Вчора за добу ми прийняли понад 300 осіб на відшкодування витрат. Значить, в нашому штабі розгорнута матеріальна допомога за рахунок приймаємо документи на матеріальну допомогу за рахунок коштів міського бюджету. Також ми співпрацюємо з міжнародними організаціями. У нас в нашому штабі три міжнародні організації, які теж надають грошову допомогу людям. Також гуманітарна допомога видається у вигляді рубероїда, плівок і інших будматеріалів, які необхідні для тимчасового відновлення пошкоджень. Серед тих, хто допомагає ліквідовувати наслідки теракту та підтримує постраждалих – волонтерські організації з матеріальною, психологічною та гуманітарною допомогою. З вчорашнього дня ми надаємо таку допомогу, як психологічна допомога, юридична допомога і грошові надання, такі, грошова допомога тим людям, які постраждали внаслідок цієї атаки. Тобто не тільки цього дому, а ще у кого, хто, які будинки тут рядом постраждали. На сьогоднішній день вже ми зареєстрували 80 людей. Я думаю, це буде біля 200. Поки у нас 9 зареєстрованих людей, але ми ще будемо сьогодні працювати, я думаю, завтра і до кінця тижня, якщо люди будуть звертатися. Люди отримують грошову підтримку у розмірі 660 гривень. А це декілька будинків, які є найбільш постраждалими, і приватний сектор, який є поряд. У штабі допомоги другий день працюють психологи. Вони надають необхідну підтримку постраждалим. Сьогодні їхні послуги актуальні. Люди звертаються з проблемами, які встигли усвідомити після пережитого шоку. Сьогодні люди вже більше йдуть на контакт, вже більш видихнули за ніч. Вже є навіть скарги на те, що ніч була безсонна, бо такі події були, важко було спати. Серед бажаючих допомогти і приватні підприємці, які привозять на місце теракту їжу, воду та будівельні матеріали, а також небайдужі містяни різного віку, які долучились до усунення наслідків удару. Ми вирізаємо із дерева щити, щоб закрити окна вибите. Ну, тобто, скажімо так, закриваємо окна, поки їх не поміняють. У нас чоловік 10 працює. Я не считаю просто, ну, может 20, может 30 окон уже застеклили, ну, закрили. Ми ще вчора тут були, допомагали, і вчора нам сказали ввечері, що зранку можна прийти допомогти. Допомагаємо носити ОБС, фанеру. Возьмемо. Ну, допомагаємо, бо не можна просто сидіти, дивитися, як люди бігають, допомагають, і ми не можемо. Карина Крикун, Артем Кравченко, Денис Захаров. Цей день.